Очищення міста від мафів, принаймні на папері. У Черкасах планують прибрати 1,5 десятка незаконних споруд. Таке рішення напередодні ухвалив виконавчий комітет. Йдеться про торговельні павільйони та кіоски, що встановлені без дозвільних документів або термін яких уже сплинув. Профільні фахівці зазначають, попри все, власники споруд не поспішають оформлювати належні документи. Тому управління інспектування демонтує споруди примусово. Такої участі, зокрема, зазнає кіоск на вулиці Богдана Хмельницького, по дві споруди на вулиці Неприєнка, Кобзарській, Смілянській та на бульварі Шевченка.